Це Шарівська загальноосвітня школа 1-3 ступенів Ярмолинецького району. Директор школи Микола Мазур каже, що проблем з розсадкою дітей в їдальні згідно карантинних вимог не виникло. У нас школа розрахована на 450 дітей, в даний час навчається 100 дітей, тому, в принципі, є досить багато вільного місця, і ми виконуємо всі ті розпорядження головного санітарного лікаря, які стосуються харчування. Тобто столи розташовані на відстані 1,5 метра, за столом одним знаходиться не більше 4 дітей. Директор додає, що учні школи харчуються на 2 великих перервах. Відповідно, 1-5 класи – на 1-у велику перерву, 6-11 – на 2-у. Зараз їдальні подають сніданок для початкової ланки. Меню змін не зазнало. Валентина Грегожевська, класний керівник 1-го класу, каже, що кожна дитина за столом має своє зафіксоване місце. Кожен клас має відповідно своє місце, де закріплені столи. Також мають відповідне позначене місце. Кожен день ніхто не сідає на інше місце. Наталія Муляр, працівниця кухні, розповідає, як цього навчального року забезпечили персонал. Щитки нам купили, дали рукавиці, маски. Маємо маски три на кожен день. У масках важко працювати коло гарячої плити. Ну, стараємося, бо така обстановка. Це навчально-виховний комплекс номер 7 міста Хмельницького. Тут навчається 1286 дітей. Для учнів забезпечене дворазове харчування, сніданок та обід, розповідає директорка школи Ольга Горенко. Графік змістився, оскільки нам потрібно нагодувати на сніданок близько 600 дітей. Тому намагаємось втиснути саме таку кількість дітей у той графік, поки в них йдуть уроки. Зараз тут харчуються учні паралелі 1-го класу. Марія Шпак, класний керівник 1-го Б-класу, розповідає про алгоритм розсадки дітей під час сніданку. Ми їмо ручки, витираємо їх, заходимо в їдальню, сідаємо за столи по четверо через стіл, харчуємося. Інженер-технолог Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Олена Співак розповідає, що для хмельницьких шкіл цього року змінилось меню у зв'язку з карантином. Кожного дня для діток наші кухарі готують лимонади з імбірями, щоб ви розуміли, для того, щоб зміцнити імунітет, і не кожна дитинка вдома може отримати цей напій, чи батьки не роблять, чи не мають змоги, але ми стараємося. Також у меню пріоритетом ще з 2019 року, з вересня місяця, це були фрукти. Того року допомагали кухарям, є великі заклади, де допомагали учні накривати, цього року немає. Олена Співак додає, що кухарям перед приходом на роботу вимірюють температуру і при підвищенні не допускають до роботи. Порушень харчування в умовах карантину під час перевірок поки не фіксували. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.